Із розкладними сидіннями та навіть душовими кабінами. Швейцарську електричку нині випробовують на Київському залізничному вокзалі. Сучасні електропотяги моделі під назвою «Флірт» планують закупити і запустити у приміських маршрутах столиці, які сполучатимуть Київ, приміром, із Білою церквою чи Броварами. Скільки коштує така інноваційна електричка, ні швейцарська компанія, ні «Укрзалізниця» поки не розголошують. Наш Мирослав Солонар уже встиг покататися в електропотягу. Чи залишився задоволеним? Дивіться далі. Усі сидіння – трансформери. От є кнопочка, сидіння з підлокотником, вони роздвигаються, людина, яка там може поспати. Можна помитись у душовій кабіні, а ще є два туалети у кожному вагоні. Ось така у нас є кабіна, людина тут може закритись доволі просторно. Хотів би замітити, так, це сенсорне, тобто під час пандемії це дуже якби естетично. Людина прийшла, вона ні до чого не доторкається. Бортпровідник Дмитро за кілька днів вивчив мало не всі особливості сучасної електрички швейцарської компанії. Хлопець четвертий рік їздить на різних вагонах «Укрзалізниці». Порівнювати, каже, не зовсім доречно. Набагато кращий, набагато комфортніший. Дмитро разом зі своїми колегами тиждень випробовують транспортну новинку. Якість і комфорт, чого інколи так бракує потягам «Укрзалізниці», нині для журналістів провели першу демонстраційну подорож новісіньким потягом. Свої відчуття можу описати коротко, швидко і тихо. У кабінеті машиніста все автоматизовано. Цифрові панелі, багато кнопок. Такого нам бракує, правда? Не одного. Бажано декілька, десятки. Бажано замінити всі. Декілька. Електричка моделі «Флірт» має 5 вагонів, де можуть поміститися 262 людини. Сам електропотяг розвиває швидкість до 160 км на годину. Є місця першого і другого класу, а також для людей з інвалідністю. Презентували потенційну новинку для Міністерства інфраструктури та народних депутатів. У мене ріст під 2 метри, завжди це проблема в літаках, але тут мені абсолютно комфортно сидіти. Оскільки обійдеться така електричка, поки не зрозуміло, ні швейцарська компанія, ні «Укрзалізниця» не говорять. Транспортники лише запевняють, що зможуть її собі дозволити. В «Укрзалізниці» багато років не було грошей на такі потяги. Держава готова співфінансувати такі речі. По-друге, великі компанії-постачальники готові надавати своє експортне фінансування. Тому так гроші є. Україна хоче купити в компанії «Штадлер» 90 поїздів, 60 приміських електричок для Києва, Харкова та Дніпра, 20 регіональних експресів і 10 потягів далекого сполучення. Відповідний меморандум про співпрацю підписали в Офісі президента. Півмільярда доларів кредиту на закупівлю поїздів обіцяє надати сама Швейцарія. Для мене є великою честю та задоволенням підписання меморандуму про подальшу співпрацю, яка надасть можливість привести швейцарські технології в Україну. Технології швейцарські, а заводи з виробництва в Білорусі. Чи підуть українські гроші режиму Лукашенка? На це питання в Мінінфраструктури відповідають. Хочуть домовитись, аби такі електрички виробляли в Україні. Ми завжди перед тим, як питання ставити для якихось там співпраці, основним питанням це локалізація. Запустити новинку в Україні хочуть у межах проєкту «Сіті Експрес» до кінця наступного року. Швейцарська електричка має сполучати столицю з приміськими населеними пунктами, як то Біла Церква, Бровари чи Вишгород. Мирослав Солонар, Анна Кудрявцева, 5 канал.